Я вас вітаю, це програма «Точка зору». І в нас сьогодні в гостях Михайло Козир. Він в Міністерстві юстиції, при Міністерстві юстиції очолює комітет з євроінтеграції. Я вас вітаю, пане Михайло. І ми сьогодні поговоримо про декорації, які створені у вигляді державних інституцій. От, знаєте, до передачі, от ми з вами домовилися називати речі своїми іменами, ви мене поправте, я скажу, що от по суті наша правоохоронна система, так, тобто інституція – це є декорація, так, судова система – це є декорація. Так. Ну, коль так казати, що президент України – це по суті є головний олігарх, тобто декорація. Так. От у вас при Міністерстві юстиції також створені декорації, розкажіть, як вони працюють? Ну, є декорація, створена в серпні 2017 року антирейдерські аграрні штаби, які спочатку був створено при міністерстві, потім створювали їх вже при обласних державних адміністраціях. Керівниками цих штабів стали перші заступники голів державних адміністрацій обласних. Туди війшли представники правоохоронних органів, судової ланки, державного кадастру, державної виконавчої служби, тобто все є для того, щоб боротися з рейдерством, але після того, як коли ми надіслали запити до державних адміністрацій, до значить, аграрних штабів, ну, наприклад, Дніпропетровська державна адміністрація взагалі відмовилась надавати інформацію про свою роботу. Що є начебто відкрита інформація, тобто державна установа повинна надавати інформацію, але інформація не була надана. Є державні адміністрації Івано-Франківська, яка вказала, що нема в них фактів рейдерських захоплень. При цьому ми маємо інформацію, ці скарги про те, що вони є. Київська обласна державна адміністрація вказала в те, що в них є випадки, але це не рейдерські захоплення, це непорозуміння між землевласниками. При цьому є факт СВК Горбані, це Переслав Хмельницький район, де рейдерське захоплення було розпочато у 2012 році, це є скарга. Там на телеканалі 1+1 у 2013 році був репортаж про те, що був вбитий представник цього підприємства. І на даний час є скарга про незаконні дії державних реєстраторів. Взагалі рейдерство проходить з підтримки або судової ланки влади, або правоохоронної ланки влади, або державних реєстраторів, які роблять ті чи інші дії реєстраційні з використанням або підроблених документів, або документів, які не є законними. Тобто це вже є декорація. З одного боку ми боремося з рейдерством, з іншого боку воно процвітає, нема нічого. Є такий факт, дуже цікавий, коли в нас є також ця скарга, є таке підприємство ТОВ торгова аграрна компанія, яка в судах з 2015 року активно виграє судові позови, а відповідачем по цих справах є Національна академія аграрних наук, тобто державна установа, яку з допомогою судової ланки влади доводять до банкрутства. Тобто накладаються решти на майно цих підприємств державних, накладаються решти на землі, які належать державі, тобто державної власності. І при перевірці цієї скарги, а вона перевіряється, і ми, напевно, будемо звертатися все-таки до міністра юстиції, справа в тому, що афілійованим власником цієї компанії є пан Сергій Тарута. Ага. Тобто, при перевірці факту виявилось, що дане підприємство було зареєстровано за масовою адресою реєстрації юридичних осіб Мельникова 12. Після того, коли ми почали перевіряти факти, це підприємство було перереєстровано в Западну Україну. Тобто виникає питання, яким чином держава, яка повинна захищати державну власність, в даному випадку не робить будь-чого для того, щоб це припинити. При перевірці були виявлені факти, що, наприклад, в Одеській області керівник підприємства, яке програло позов, якимось чином нам через 2 місяці, це нам журналісти дали інформацію з відкритих джерел, придбав Audi Q7.
Тобто теж є питання. Є питання до податкової служби. Чому в нас в Україні існують адреси масової реєстрації? Чому ці Мельникова-12, наприклад, має там 1,5-2 тисячі юридичних компаній, юридичних осіб, які зареєстровані за цією адресою? Хто отримує прибуток з надання таких послуг? Тому що загальновідомо, що місяць існування юридичної адреси, власнику юридичної адреси, який надає таку послугу, приносить приблизно 250-300 гривень. Якщо ми беремо 1000 підприємств, то ми маємо прибуток окремих осіб, напевно, там, в розмірі там, 450-600 тисяч гривень. З нічого, лише з надання. Але питання заключається в тому, що при проведенні будь-яких слідчих дій, слідчий прийде за цією адресою, не знайде цю юридичну особу. Чому судді, які ведуть судові справи, вони повинні були надсилати повістки відповідачам або позивачам, перевіряють чи не перевіряють вони фактичне знаходження цього підприємства? Звертаються ли вони до податкових органів? Тому що там сама суть спору виходить з того, що начебто це підприємство провело оплату якісь послуги, але їх не отримало. Виникає питання, чому ці відповідачі державні установи не подають апеляційних скарг на ці рішення. Є питання, наприклад, в Чернігівській області суддя Оленич, вона, яка винесла рішення в інтересах пана Тарути, на це рішення, по-перше, не було подано апеляційна скарга, а по-друге, ця суддя не має профільності розгляду цих справ. В цьому суді інші судді розглядають подібні справи. Вона розглядає інтелектуальну власність. Або розглядає питання там Укртелеком там, або інше. Тобто, чому на неї було розписана ця справа? Та багато інших. Скажіть, от при Міністерстві юстиції створені ці антикорупційні штаби, так? Так. Яка їхня велика місія? Велика місія – боротися з рейдерством. Тобто, не дозволяти проводити захоплення аграрних підприємств. Угу. Добре, а навіщо вони ж тоді? От, щоб людям показати, що от ми создали там ще одну якусь там от інституцію, да? Там... Не зовсім. Є питання ніяк і до комісії з державними реєстраторами і нотаріусами. Коли державні реєстратори пишуть скарги на дії цієї комісії, що їх штучно притягують до відповідальності, відключають від системи державної реєстрації, вони на період там, 6-12 місяців не можуть займатися професійною діяльністю. Тут теж є подвійне нестандарті. В одних випадках комісія обласна виносить рішення, зобов'язує прокуратуру перевірити факти, відкрити карну справу, розслідувати, направити справу до суду. Тому що, от, наприклад, з відповіді Закарпатської області, щоб було зрозуміло розмір цього ринку, вони в своєму відповіді вказують, що до суду подано позов на 1 мільярд гривень. Це одна область. При цьому вже задоволено позов на суму 600 мільйонів гривень. Тобто, якщо ми беремо крупні області, які займаються аграрним сектором, то ми маємо приблизно 12-15 мільярдів гривень. Це ринок цих послуг. Виникає справа в іншому. При перевірках виникають такі питання, коли особа передала в оренду, наприклад, пасовище, а при перевірці виявляється, що ці земельні ділянки використовуються не як пасовище, а як рилі. Тобто на них вирощується якась продукція, яка не обліковується на підприємстві, і це є ухилення від сплати податків. При цьому податкова служба нічого не робить, а скарги люди пишуть, що в них є договори оренди, вони передали пасовища, в них договір оренди де на строк там 20-25 років, і вони отримують після закінчення договору оренди не пасовища, а отримуємо трилі, і напевно, що там вже нічого не буде рости. І держава на скарги цих осіб нічого не робить. І ці штаби якраз і потрібні були для того, щоб не давати крупним підприємствам
захоплювати ринок. На даний час на ринку є підприємства, які володіють 700 тисяч гектарів, 500 тисяч гектарів. Одне підприємство володіє таким розміром земельних ділянок. Ці підприємства знаходяться за межами України. Тобто це підприємство, яке створено за допомогою офшорних компаній, і такі кошти виводяться за межі України. Скажіть, наскільки я правильно розумію, тобто оці штаби по регіонам, вони були створені для того, щоб до суду, до самого, не доводити, правильно? А вирішити ці питання, тому що суди вони перегружені, вони по суті декорації, як ми кажемо, да? Так от вони переповнені, але і цього не здійснюється. Тобто я так розумію, наскільки ми з вами балакали, що по суті ці штаби по регіонам, вони і сприяють от этому от договорнюку, да? Тобто, щоб там прокурор там району, до прикладу, там головний там міліціонер, там ще там чиновники, так щоб по-тихому от ці всі питання вирішити, і навіть от туди вже в суди не спрямовувати ці справи. Ну, справа в іншому. Справа є в тому, що, ну, наприклад, Житомирська область, там є, значить, ПСП Троянівське. Відомий факт, коли представника цього підприємства у грудні 2017 року біля Міністерства юстиції було побито. Відкрита карна справа. Нічого не зроблено, ніяких слідчих дій, а факт є. Це факт, який кричучий, про який нам відомі засоби масової інформації. Є факти, коли про це невідомо, людина не може захистити себе. Справа є і в іншому, коли є захоплення земельної ділянки. На цю земельну ділянку заходить техніка сільськогосподарська. Викликається поліція, яка їде там годину-дві. В момент, коли вона доїжджає до цього місця, рейдери виїжджають з цього поля і кажуть, ні, ми на цьому полі не були. Ми не збирали врожай. І це теж є факт. І Черкаська область, є факти, коли люди були вимушені захищати свої врожай за допомогою охорони, яка складалася з місцевих мешканців. Є інші форми рейдерського захоплення, коли на підприємство заходить начебто крупний інвестор. Потім він штучно доводить підприємство до банкрутства. І за рахунок реалізації права вимоги до цього підприємства, виводять з цього підприємства усе майно, яке і з цим уже майном він створює своє підприємство, свої люди де залишені без земель, без майна, без роботи. Це є факти. Є інший факт. В нас є там, ну, якби ми ведемо справу, коли мера міста Мене, на Чернігівська область, за $1000 притягнули до кримінальної відповідальності, першої інстанції вона дала ще з 5 років. Ну, яким чином нам таке може бути, щоб мер був притягнутий до кримінальної відповідальності за $1000? Напевно, це те, що змогли доказати у суді. Але такі факти є. Є інші факти, коли податкова служба, маючи всі ознаки скоєння злочину, ухилення від сплати податків, нічого не робить, лише на підставі того, що або родич якийсь начальника податкової працює в цьому підприємстві, або якимось чином нам є родинні стосунки між податківцями, там, представниками правоохоронних органів і так інше. Є і замовчування фактів, коли звернулося заяву, внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань, але особу, яка написала заяву, заявника, не визнали потерпілим. І він ніяким чином не може вже впливати на слідчого, щоб він розслідував справу. Пане Михайло, от ми розуміємо цю ситуацію, знаєте, і от ми от її бачимо от по всій країні, так і ви це підтверджуєте. Але ж не може бути, щоб от не було якихось пропозицій, рекомендацій, як з даної ситуації виходити. Тому селянину, знаєте, отим от людям, які там починають організовувати там бізнес, там скооперувалися, там декілька паїв, там і почали щось вирощувати, так як їм захиститися? В суд же не підуть, в міліцію, ми ж розуміємо. От
Ні, розумієте, в суд вони можуть піти, але справа в іншому. Тобто є ситуація, коли є подвійна реєстрація. Тобто в нас на даний час є дві форми отримання в оренду земельної ділянки. Це емфітемсис, так званий, коли в оренду передається земельна ділянка, але власність орендаря знаходиться на цій земельній ділянці. З іншого боку, є стандартна форма оренди земельної ділянки, коли одна особа передала іншій особі в оренду земельну ділянку. Є факти подвійної реєстрації, коли одна і та ж земельна ділянка знаходиться в оренді у двох осіб. А це можливо? Тобто нотаріально? На даний час так. Ага. Тобто це є от з якимись базами у нас проблема? Так. Держкадастр повинен вести і ту, і іншу базу. Але насправді вона повинна бути єдиною, тоді би не виникало б цих питань. Є і факти, коли в оренду передали земельну ділянку, на якій є державна власність. Земельну ділянку передали на земельній ділянці знаходиться, наприклад, теплиці навчального закладу. А і передали в оренду. Тобто в договорі оренди є земельна ділянка без забудови. Це теж є факти. І на скарги осіб, які вказують за це, або голова сільської ради, або депутат сільської ради, або депутат районної ради, вони звертаються до правоохоронних органів. Правоохоронні органи, на які покладена перевірка фактів, розслідування фактів, нічого не роблять. Це теж є питання. Є питання в тому, яким чином нам захистити заявника, яким чином нам прискорити вирішення питання. Тому що є факти, коли одна особа пише скаргу на іншу особу, а слідчий незрозумілих нам підстав, йде до суду, накладає арешт на врожай, який знаходиться на цій земельній ділянці, наприклад. Врожай неможливо зібрати, він гниє на земельній ділянці. Потім при проведенні слідчих дій вказує, так, заявник написав заяву, яка не підпадає, тобто, але коли вам повертають, знімають арешт, на цьому полі вже зібрати ви нічого не можете. Воно погнило, там, вимерзло, тому інше. Пане Михайло, а як упредити, щоб цього не було? Я просто знаю, що ви багато займаєтеся процесами децентралізації, ви їх аналізуєте і створення. Ми боремося з рейдерством, тобто є такі факти. Як предупредити? Напевно, створити якусь громадську інституцію, яка б входила до цих комісій. Тобто в нас є громадська рада, і при Генеральній прокуратурі є громадська рада, де при Міністерстві внутрішніх справ, є громадська рада при Міністерстві аграрної політики, при Міністерстві юстиції там, та інше. Тобто, якщо б представники громадських рад входили б до цих комісій, напевно, був би громадський контроль. Це по-перше. По-друге, було б легше вирішити будь-які питання. Тому що на даний час особа, яка там, наприклад, до нас звернулася, ну що ми можемо? Ми можемо звернутися до заступника міністра для того, щоб заступник міністра звернувся до кого? До заступника генерального прокурора. Щоб прокуратура зверху вниз зробила так, щоб слідчий почав розслідувати справу. Або є факти, коли судді виносяться незаконні рішення, але коли їх вже скасували, проходить деякий час. Є факти рейдерського захоплення в Херсонській області, коли особа реалізувала свою частку підприємства, отримала 600 тисяч доларів у нотаріуса, вийшла і співробітників управління по боротьбі з організованою злочинністю була заарештована. В неї було вилучені ці кошти. Особа пробула 6 місяців під вартою, потім вийшла. І лише через 3 роки вона змогла доказати в судах те, що фактично вона кошти не отримала. Але в той момент, коли вона доказала в судах, що вона кошти не отримала, підприємство вже було збанкрутіло,
І особа, яка вказала про це, знаходилася за межами України. У нас на даний час крупні рейдерські захоплення проходять з використанням судової влади та правоохоронних органів. Михайло, я вам дякую за участь у передачі. Знаєте, так, от, що таке декорація? Це от коли ти приходиш там в театр, так, і там стоїть там стілець, там, там драбина стоїть, там муляж стоїть, там телевізора, до прикладу, там муляж там кухні якоїсь, батон навіть лежить там, або хліб, так от, але це не хліб. От те ж саме відбувається з нашими державними інституціями. Тут вся країна там от дивиться, там от у нас там той антикорупційний суд там приймається, там от у нас реформується міліція, так от. А тобто це все декорації, за ним нічого не стоїть. От так виходить із... Ну, і от як приклад загальновідомий, тобто у Києві ми маємо ситуацію з АЗС на Ривуцьку. І вона так вирішена на даний час лише після того, як коли громадськість включилася в це питання. У нас є питання ні в Оболонському районі, ні з водогоном. Ми проводили розслідування по цьому факту, там була скарга. І при проведенні розслідування виявилися окремі питання, які ми на даний час задали і правоохоронним органам. Справа в тому, що та ті земельні ділянки, які мешканці водогону вважали, що вони знаходяться у осіб, які пов'язані з Войцеховським, виявилися факти, що на ці рішення про відведення цих земельних ділянок вже скасовані судовою. В судах вони скасовані, але людям кажуть, що ні, на даний час там можна проводити. Виникає на даний час питання, яким чином нам землі, які є власністю держави, тобто лісним господарством, були надані в право власності особам. При проведенні перевірки виявились факти, що правоохоронним органам особи, на яких первинно надавалося право власності на земельні ділянки, навіть не знали про те, що вони є власниками цих земельних ділянок. Вони надали покази слідчим, але слідчі не надали правову оцінку цим показам. І на даний час знову люди йдуть до суду. Я вам дякую. Знаєте, ну, перше, це те, що ми можемо вільно про це говорити, розповідати, так, але ж потрібно, щоб їх предупреждати, ці факти, щоб їх не було. Я вам дуже дякую за участь. До нових зустрічей. Дякую.